Галина Некрасова до родичів у Хмельницькому разом із донькою Євгенією приїхала із Запорізької області 8 квітня. Зараз обоє знайомляться з містом. Запорізька область, окупована сторона. З Запорізької області окупована сторона Дніпрорудне. У нас маленьке шахтарське містечко, 30 кілометрів з Запорізької АЕС. Поки ми ось цей тиждень оформляли як переселенці, одну допомогу, другу, зараз їдемо, може десь гуманітарну подивимось. За проїзд не сплачую, у мене пенсійне. Я сплачую сама, все влаштовую. Про пасажирів-переселенців водійка тролейбуса Ольга Дереконі розповідає, є такі, що сплачують за проїзд. Питаю, чи переселенцям потрібно платити, чи не потрібно, є в них посвідчення, треба їхати. Є люди, які не хочуть платити, бо кажуть, що вони переселенці. Кажуть, що вони приїхали сюди без грошей, без документів, немає чим заплатити. А це родина Семенцових із Харкова. Яна з мамою Олею, донькою Марійкою і бабусею Раїсою. У Хмельницькому, каже Раїса Семенцова, перебувають уже тиждень. Тролейбусом ще не їздили. Ми, як переселенці, ми ще не користувалися, але у нас є карта переселенця. Ми думаємо, що це буде безкоштовно. Громадський транспорт. Але ми були у другому місті. Полтаві, ми там безкоштовно користувалися. Усі пасажири, як і переселенці, так і жителі міста Хмельницького, користуючись транспортом, оплачують проїзд. Як це передбачено законом, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Наших людей ми возимо за гроші. Вартість проїзду – безготівкова форма оплати 5 гривень, готівкова – 6 гривень. Переселенці їздять на загальних підставах. На жаль, сьогодні ніде законом не передбачено, щоб для переселенців здійснювати безкоштовний проїзд. Рішення про безкоштовний проїзд, на жаль, місцева влада не може прийняти. Це має бути прийнято законодавчо в межах Верховної Ради України. Обов'язковою умовою проїзду пасажирів пільгових категорій у Хмельницькому є наявність електронного квитка, розповідає заступниця директора з виробництва Наталя Свистун. Ми з розумінням відносимося до того, що та кількість переселенців, а це мінімум 24 тисячі зареєстрованих у місті Хмельницькому, не можуть бути забезпечені електронними квитками, тому ми пішли на зустріч і наші співгромадяни мають можливість пільгових категорій їздити у наших тролейбусах за наявності пред'явлення пільгового посвідчення, також довідки про те, що вони є тимчасовими переселенцями. Аби отримати таку довідку внутрішньо переміщеним особам, необхідно звернутися в управління праці, розповідає заступниця начальника Хмельницького управління праці та соціального захисту населення Євгенія Мельничук. Така довідка дає в тому числі право проїзду в нашому транспорті і користування тими пільгами, які вони мали за попереднім місцем проживання, з пред'явленням тих документів, які підтверджують це право і які вони отримували в місцях постійного проживання. За словами Євгенії Мельничук, на сьогодні у Хмельницькій тергромаді зареєстровано більше 23 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які отримали відповідну довідку в органах соціального захисту населення. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.